Вінниці мріють про новий пренатальний центр. В найближчі 3 роки він має з'явитись на території обласної лікарні імені Пирогова. Інна Кукуруза, головний лікар-гінеколог області, каже, сучасний медзаклад дозволить надавати допомогу значно більшій кількості жінок, що народжують передчасно чи з ускладненнями. Потужність перинатального центру розрахована на 800 пологів. Це перинатальний центр на 100 ліжок. Всі розрахунки проводилися спільно з експертами з нацпроекту «Нове життя». Сьогодні для жінок з патологіями вагітності в гінекологічному корпусі Пироговки відведено лише одне крило, та й те потребує реконструкції. Новий же пренатальний центр розміститься у 4-поверховій споруді і, за оцінками проєктантів, стане одним із кращих в державі. По розмірам, по кількості родів і коїк, які нас приближені, це Полтава. Вот на этот полтавский центр мы и ориентируемся. Потому что Житомирский был реконструкцией очень давно, 7 или 8 лет тому назад. Донецк, там, Днепр, этот самый Запорожье. То есть вы учли? Мы учли, конечно, да. То есть мы учли, в чем они ошиблись, и пытаемся сделать лучше. Тут растушевывается пологовое отделение на 8 залов пологовых. Блок інтенсивної терапії новонароджених, це в старому корпусі на 9 ліжок. Операційний блок на 2 операційні. Анестезіологія з інтенсивною терапією на 6 ліжок, це для жінок, і експрес-лабораторія. На сьогоднішній день вартість проекту складає понад 70 мільйонів гривень. Їх майже в повному обсязі обіцяють виділити з державного бюджету в рамках національної програми «Нове життя», якщо кошторис пройде оцінку її експертів.